Міноборони очолив генерал-лейтенант у відставці Андрій Таран, головнокомандувач та начальник Генерального штабу Збройних сил України відтепер різні посади, а на військових полігонах нашої держави розпочалась підготовка майбутніх офіцерів та резервістів. Про все це і не тільки сьогодні у телепрограмі «Звитяга» нові перемоги на телеканалі «Перший Західний». В студії я, Антон Миронович, розпочинаємо традиційну з добірки останніх військових новин. Верховна Рада за поданням президента України Володимира Зеленського призначила новим міністром оборони Андрія Тарана. За відповідне рішення проголосували 285 депутатів. Андрій Таран – генерал-лейтенант у відставці, навчався у Сполучених Штатах Америки та проходив там службу на посаді військового аташе. Також він обіймав керівні посади у Міноборони, Головному управлінні розвідки, командуванні сухопутних військ. У 2015-16 роках Андрій Таран очолював українську частину спільного центру з контролю припинення вогню. Верховна Рада України ухвалила закон, який передбачає невідкладне здійснення у Збройних силах України організаційних заходів, спрямованих на трансформацію органів військового управління всіх рівнів, а також запровадження окремих посад головнокомандувача Збройних сил України та начальника Генерального штабу Збройних сил України. Львівщину відвідав міністр закордонних справ Канади Франсуа Філіп Шампань. Він, зокрема, завітав до Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ. Зустрічав його начальник навчального закладу генерал-лейтенант Павло Ткачук. Канадський міністр ознайомився зі структурою та призначенням центру, особливостями підготовки військових фахівців для Збройних сил України, зокрема, за участю канадських інструкторів. Відвідав центр імітаційного моделювання, спостерігав за підготовкою штабів та практичними діями українських військовослужбовців під час відпрацювання навичок в умовах міської забудови, а також зустрівся із військовослужбовцями Збройних сил Канади. Ми дуже пишаємось можливістю стояти пліч-опліч з українськими друзями та разом боротися за демократію. Ми отримали запит від України продовжити нашу участь у підготовці підрозділів українського війська. Це також має важливе значення у форматі взаємосумісності, зокрема, з арміями країн-членів НАТО. І чим більше ми маємо змогу робити це, тим більше це дає нам можливості готувати військовослужбовців разом і створювати сили, які здатні захищати територіальну цілісність України. Під час загальних зборів командирів частин сил спеціальних операцій та їх заступників відбувся показ елементів тренувань і демонстрація зброї на полігоні навчального тренувального центру ССО. Це пошуки і дослідження нових форм і способів ведення спеціальних операцій, а також виконання завдань тактичними групами спецоперацій. На Львівщині триває вишкіл резервістів. Військовослужбовці, які були призвані на збори оперативного резерву, вдосконалюють свої знання та навички за різними військово-обліковими спеціальностями у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ. До зборів залучені як вже досвідчені воїни, так і громадяни України, які зовсім нещодавно підписали контракт на проходження служби у військовому резерві. Сюди зібралися добровольці, всі мотивовані, всі знають, навіщо вони сюди прийшли. Ну, в кожного можна побачити різний фізичний стан. Хто молодший, хто старше, але всі мотивовані, всі хочуть навчатися, всі хочуть захищати Україну. Програма підготовки передбачає відновлення набутих під час проходження військової служби чи проходження військової кафедри індивідуальних навичок та збереження бойового досвіду і потенціалу, накопичених воїнами під час проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил на території Донецької та Луганської областей. Тому ми намагаємося тих слухачів, які мають певний досвід, щоб вони могли згадати або щось нове для себе взяти. А ті, хто взагалі не служив у Збройних силах України, щоб вони хоча б базовий рівень підготовки могли тут отримати. За час перебування на полігоні вояки удосконалюють свої навички з інженерної, вогневої та тактичної підготовок, а також тактичної медицини. Серед понад сотні чоловіків є і одна жінка, яка добровільно здобуває фах командира стрілецької роти. Не складно і не страшно. Мені подобається те, що, наприклад, на даний момент тут одні чоловіки, тобто є чому повчитися. Вони багато чого розповідають і життєвого досвіду, що знадобиться подальшому. Після завершення зборів військовослужбовці відбудуть до військових частин, де вони приписані. І вже там вони пройдуть бойове злагодження у складі своїх підрозділів.
Розпочались планові польові виходи майбутніх офіцерів. Першими на полігон вийшли вихованці Інституту морально-психологічного забезпечення Національної академії сухопутних військ. Продовж кількох тижнів курсанти, майбутні фахівці з морально-психологічного забезпечення, культурологи та військові диригенти вдосконалюватимуть свої практичні навички під час занять з вогневої підготовки, тактики, водіння бойових машин, інших загальновійськових та спеціальних дисциплін. Пліч-опліч з юнаками військовий фах в Інституті морально-психологічного забезпечення здобувають і чимало курсантів-дівчат, котрі відточують свою військову майстерність на рівні з хлопцями. Це надзвичайно цікаво. От вчора у нас, наприклад, були стрільби з БМП, ми стріляли з ПКТ. Також були вчора і нічні, і денні стрільби. Також виконували стрільби з ПМ і з АК. У нас було водіння, ми водили БМП, долали різні перешкоди. Національну академію сухопутних військ відвідав герой України Володимир Жемчугов. Зустрічав гостя начальник академії генерал-лейтенант Павло Ткачук, який ознайомив його зі специфікою підготовки офіцерських кадрів для вітчизняного війська і подякував за участь у вихованні захисників України. Згодом відбулася зустріч Володимира Жемчугова та його дружини Олени, яка координує проєкт «Бранці Кремля» із курсантами і офіцерами військового вишу. Герой України розповів про свій життєвий шлях, систему цінностей, поділився з молодими захисниками України досвідом боротьби з окупантами та їхніми поплічниками. Особливу зацікавленість викликала його розповідь про діяльність українського підпілля і партизанського руху на Донбасі. Більше часу я поділяю цивільним студентам, але я завжди з радістю зустрічаюся з військовими і теж буду продовжувати це робити. Живе спілкування. Хочу, щоб молодь задавала, чути молодь, що турбує, в якому напрямку мені рухатися, ще чим допомогти. Це дуже добре, дуже багато було сьогодні запитів. Володимир Жемчугов передав вихованцям Національної академії та їхнім наставникам чимало друкованих видань, присвячених боротьбі українського народу проти російського агресора. У Львові відбувся чемпіонат Збройних сил України серед вищих військових навчальних закладів з футзалу. У ньому взяли участь представники 6 команд, а змагання проводились за круговою системою, коли кожна команда грала з 5 іншими. У підсумку перше місце посіла команда Житомирського військового інституту. Другою стала збірна військового інституту телекомунікації та інформатизації. А третє почесне місце посіла футбольна дружина Національної академії сухопутних військ. Фізична підготовка і спорт в Національній академії сухопутних військ, вона є в одному із пріоритетів нашої повсякденної діяльності. Наші спортсмени багато їздять на змаганнях і чемпіонати України, і чемпіонати Європи, світу. До 300 курсантів є членами різних збірних команд. І в тому році наша команда зайняла перше загальне командне місце в спартакіаді. В подальшому будемо підтримувати ті традиції, які є в академії, щоб постійно бути в лідерах спорту і фізичної підготовки. В Збройних силах України проходять службу майже 30 тисяч жінок. Одна з них, Людмила Сюзєва, врятувала на війні не одне солдатське життя, за що була відзначена державною нагородою. Наступний сюжет саме про неї. Людмила Сюзєва, курсант, народилася 1995 року у Казахстані в сім'ї робітників. Після закінчення середньої школи у 2012 році вступила до Львівського державного медичного коледжу імені Крупинського. У 2014 році з початком російської воєнної агресії проти України працювала медичною сестрою-волонтером у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Після завершення навчання 2015 року підписала контракт зі Збройними силами України. Проходила службу у 66-му мобільному госпіталі, згодом у складі 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Піски, що на околицях Донецького аеропорту, отримала поранення. За мужність та героїзм, проявлені під час захисту батьківщини, нагороджена орденом «За мужність» 3-го ступеня. З 2018 року курсант Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Здобуває фах військового фахівця з морально-психологічного забезпечення. Захоплюється музикою, пише вірші, любить домашніх тварин. Я все дитинство, взагалі все життя хотіла бути медиком. І оскільки це бажання бути корисною, допомагати людям, воно все-таки взяло своє, я пішла на навчання, поступила в медичний коледж імені Андрея Крупинського. А в 2014 році, коли почалось АТО, почалися масові втрати,
втрати, масові травми, поранення і почали привозити бурти з пораненими сюди до Львова госпіталь, я пішла туди як волонтер-доброволець, як медсестра-доброволець, як волонтер. Потрапила в відділення травматології і туди проходила майже рік часу. І за оцей рік я чітко для себе вирішила, оскільки я вже була третій курс, чітко вирішила, що після закінчення навчання я піду в військовий заклад. Я підписала контракт і 2 жовтня 2015 року виїхала на схід. Спочатку працювала в госпітальному відділенні, оскільки там було одне відділення в 66-му, то у нас за зміну могло бути і поза 100 людей. А так то було багато випадків, багато крові, багато цих осколків, цілодобові стояння в перев'язочній, в операційній. І я дійсно відчула себе потрібною. Відчула, що я займаюся дійсно тим, що я хочу, що мені подобається. Мій другий контракт був з 57-ю мотопіхотною бригадою. І я знала майже всіх, хто на позиціях стояв. І от найважче, що ти приїжджаєш, тобі кажуть, що в тебе 300 на тій позиції, і ти вже собі перераховуєш, хто в тебе на тій позиції, думаєш, хто з ким, хто там з хлопців може надати собі допомогу, а хто так слабенько. 16 квітня чуємо, що йде обстріл, дзвінок Тапіка. І виїзд на позицію. Падають снаряди, літають трасіра. Я ж підбігаю сюди, дивлюсь, що сидить Макс, з яким я пару годин тому пила каву і дискутувала. І лежить ще один хлопчина. Я ж до Макса, дихання, серцебиття відсутнє, пульсу на синій артерії немає. Я ж побігла до другого хлопця. В нього був осколковий перелом стегнової кістки і перебита вена. Коли біля першого пацієнта працювала, злетіла каска. Я ж так, злетіла та й злетіла, не буду ж лізти в окоп за цією каскою. І бабаха. Я ж починаю пригинатися, але ж я розумію, що роблю компресії і перериватись не можна. Тут дивлюсь на Макса, на свої руки, рахую і дивлюсь, що на нього капає кров. І там мене положили вже з вибуховою травмою, з ЧМТ поставили і зафіксували поранення. Макс вже не врятували його, а другого врятували. Врятували, спілкуємось. Я вважаю, що от орден, я просто його не заслужила. Ну просто якби все-таки Макс лишився живий, я думаю, тоді б можливо і так. І я себе відкрила по-новому. Можливо, навіть це, от, що побула під вогнем, воно і трохи змінило мою думку. Я тепер точно знаю, що я не відступлю. Я піду до кінця, я піду до своєї мети. І я доб'юсь того, щоб щось в нашій країні та й змінилося. Можливо, навіть якийсь мій внесок буде в закінчення цієї війни. Я сюди йшла, я знала, що тут досить хороша підготовка. Я надіюся, що я все-таки вийду звідси хорошим офіцером. І мені ця підготовка буде корисна. Я вже набралась багато знань. І я надіюся, що все-таки я стану хорошим офіцером. Навіть з МПЗ. Замкомандира з МПЗ, але я надіюся, не встану. Я просто хочу бути корисною і допомагати. Можливо, як медик це буде в одному плані, а як офіцер це буде зовсім інше. Я не намагаюся злетіти там до генералів і тому подібне. Я просто буду на своєму місці, там, де я буду потрібна. Захисник – це гідність, це мужність, це відвага цієї людини, яка там є. Це патріотизм, це віра і думка в краще, і це прагнення відстояти свої права. Кожен з нас вважається захисником, оскільки ми відстоюємо права свої, відстоюємо права іншого населення і відстоюємо незалежність та суверенітет нашої держави. І я дякую і низько кланяюсь всім захисникам України. Це не тільки Збройні Сили України, це не тільки Нацгвардія, яка також там була, а й добровольчі корпуси, волонтери, і не лише чоловіки, а й досить багато жінок там є. Я хочу всім подякувати і наостанок слава Україні!
На сьогодні це все. Насамкінець хочемо привітати усіх представниць прекрасної половини людства із Міжнародним жіночим днем. Нехай вам щастить і миру. Побачимось рівно за 2 тижні.